У Хмельницькому вже 24 немовляти в інфекційній лікарні. 5 у реанімації. Медики діагностують гастроентероколіт. Батьки половини госпіталізованих малюків розповідають, що перед цим годували їх з молочної кухні. Проте інші ті харчі не вживали. У чому ж причина масового отруєння, намагалась дізнатися наша Людмила Цимбалюк. До Хмельницької інфекційної лікарні дітей почали привозити позавчора. Спочатку із симптомами отруєння поклали 4 немовлят. Нині цифра у 6 більше, майже всі діти до року, 5 в реанімації. Лікарі запевняють, стан дітей не важкий. Однак, якщо малюки потруїлися продукцією молочної кухні, то це серйозний привід для перевірок, кажуть у лікарні, хоча з висновками не поспішають. Це произошло таке співпадіння, що вони отримували на молочній кухні хто кефірчик, хто творожну пасту. Ну, не факт, тому що є багато дітей, які не харчуються на молочній кухні, те, що я казала, а з тими ж самими симптомами. Платону 10 місяців. Місяців, а його сусіду по палаті всього 9. Їхні матусі іншої причини отруєння, окрім неякісної продукції з молочної кухні, не бачать. Жінки запевняють, нічого іншого діти ще не вживають. Виходить, перший прикорм з молочних продуктів, то ми брали на молочній кухні. Не домашні, бо якби не все одно, вона не також не пройде перевірку, як молочна кухня, да, там чи якась певна обробка. Керівництво з дитячої міської лікарні, які підпорядковуються пункту роздачі, кажуть, що понад 20 років виготовляють харчі для малечі, і нарікань не було. За попередніми висновками, у 22 немовлят виділений ротовірус. Серед усіх госпіталізованих лише половина їли продукцію з молочної кухні. З нашої молочної кухні отримує харчування більше 200 дітей. 191 мама, багато мам отримують харчування на 2 дітей. Це однозначно може бути не причина продукції молочної кухні. Причина сидить в якихось інших питаннях, які будуть з'ясовані, думаю, на протязі 2-3 днів. Молочна кухня нині зачинена, там проводять перевірку. За кілька днів обіцяють оприлюднити результати аналізів і назвати причину отруєння. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.